Надзвичайно коротким видався сьогодні робочий день у депутатів. Ще зранку вони вирішили, що працюватимуть лише до 12-ї. Що ж заважає народним обранцям працювати, дізнаємось у Валентини Левицької. Вона на прямому зв'язку з нами. Валентино, то в чому справа? Вітаю, Анну. А причина проста. Депутати забуксували на євроінтеграційних законопроєктах. Планувалося, що сьогодні вони розглянуть законопроєкт, що захищатиме права секс-меншин. Але сьогодні виявилося, що його взагалі не поставили на порядок денний. У чому ж справа? Ми вирішили поцікавитися у парламентарів. І ось як нам це пояснили регіонали. Пропоную послухати. Якщо відверто, ми подивилися на явку сьогоднішню, в середу. Ви теж її бачите. І ми просто переживаємо за те, що ці законопроекти не пройдуть. Завтра четвер, день голосування. Ми робимо все для того, щоб явка народних депутатів була завтра майже 100%. І просимо, і звертаємося до опозиції. Тому завтра ми впевнені в тому, що євроінтеграційні закони будуть проголосовані. Втім, у опозиціонерів інша версія. Вони заявляють, що причина саме в тому, що багато депутатів зовсім не хочуть зв'язуватися із цією темою і не хочуть підтримувати закон, який стосується захисту прав секс-меншин. Тож виконувати цю вимогу Євросоюзу депутати хочуть іншим шляхом, яким пропоную послухати Сергія Соболєва. Він, наскільки мені відомо, не знайшов підтримки в сесійній залі. Більше того, всі вважають, що достатньо роз'яснень Конституційного суду. І, наскільки нам відомо, таке відповідне звернення готується в Конституційний суд. І це зніме всі питання, які стосуються недискримінації за ознакою статі. Що ж до решти євроінтеграційних законопроєктів, а їх усього 7, то депутати із більшості, із опозиції кажуть, що вони готові їх підтримати. І більш того, зараз, хвилин на хвилину, у спікера Рибака розпочнеться така нарада, де голови фракцій та голови парламентських комітетів будуть погоджувати свої позиції, щоб завтра їм голосів хватило. Адже завтра вони планують розглянути 4 євроінтеграційні законопроекти. І ще дуже цікава деталь. Сьогодні по обіді на засідання фракції партії регіонів планує прийти президент Віктор Янукович, аби особисто переконувати депутатів підтримати ці законопроекти. Адже не секрет, що у лавах фракції партії регіонів є певна група депутатів, які хочуть вступу до митного союзу, а не до європейського. Тож сьогодні президент буде їх переконувати. Анно? Дякую. Це була Валентина Левицька з останніми новинами з Верховної Ради.